Дуже часто мене це дуже сильно дратує, коли кажуть, ти заспіваєш, а на що тобі за це платити, умовно, та? Але це, ти ж не йдеш до стоматолога і не кажеш, поставте мені пломбу по бартеру, та? Хтось лікує реально зуб, а хтось лікує душу людини. Я вважаю, що мистецтво – це величезна терапія, його має бути дуже багато, тому що в ньому сила, і це просто треба всім усвідомити. Мене звати Софія, мені 28 років, я завжди забуваю, скільки мені років чомусь. Я професійна акторка театру і кіно, працюю у Львівському театрі імені Лесі Українки і також займаюся співом, співаю в гурті «Ягоди» і також розвиваю активно свою сольну співочу кар'єру. Мені здається, що я зрозуміла взагалі цінність своєї творчості і насправді почала займатися більше своїм соло-проектом. Ніч над Карпатами. Бо я зрозуміла, що в людей є на це великий зараз попит. Може зараз конкретно вже чуть-чуть він спадає, як це природньо, напевно. Але я побачила попит, я почала просто багато знімати різних відео, записувати різні пісні. Люди взагалі не в контексті, вони не знають дуже багато чого. Вони знають там дуже отакий от шар. І все. Це, як казала військова, яка недавно загинула, Іра Цибух, я думаю, ви знаєте і чули про неї, що не хотілося б, щоб однією червоною рутою обходилася українська музика. Тому для мене це насправді важливо, і ці її слова недавно ще раз якби мені оцю важливість і потрібність моєї праці підкреслили. Це більше мої внутрішні якісь історії, це не повномасштабна війна. Тобто, якщо ми говоримо про її вплив конкретно. Це якісь мої внутрішні сумніви і так далі, як кожного митця, напевно. Але я все одно зараз розумію, що це дуже потрібно. Тобто, в мене тут не виникає питань. Є, звісно, іноді буває, що ти там втомлюєшся, там ще щось, але, ні. Ні, в мене там дуже чітка мотивація. Я бачу, що це потрібно, я бачу, як люди реагують на це за кордоном. Тобто це таке не оране поле, там ще працювати і працювати. У мене дуже складно почався 24-й рік. Він якраз почався якогось взагалі тотального, насправді, не знаю, вигорання, але напевно через те, що було дуже насичене життя подіями. Я зрозуміла, що просто я так не хочу. Мені потрібно більш це був не мій темп. Але насправді, що повномасштабне вторгнення мені дало, чесно подивитись на себе і на свою творчість. І чесніше робити деякі вибори. І ставити пріоритети. Мені здається, що це багато хто якось по-іншому почав сприймати деякі речі в своєму житті. Я іноді теж грузну в темноту, я вам скажу, як і кожен. Але я думаю, що просто треба собі казати, якщо ти не на фронті, ми робимо виняток, там я не берусь нікого взагалі оцінювати. Але якщо ти в себе вдома, то ти в себе вдома, людино, радій, ти маєш ліжко файне, спиш, і в тебе є твоя якась навіть мінімальна безпека, то дякую за те. Я розумію, що ми зараз люди, які живуть одним днем, таке в нас життя. Але нас багато чого навчило реально цінувати якісь речі більше, ніж раніше. Часто їжджу за кордон, в основному це концерти з гуртом або з театром, гастролі.
Місія одна й та сама. Кожен раз, коли ми виступаємо чи граємо виставу, ми обов'язково розповідаємо про повномасштабне вторгнення і стараємось якось актуалізувати, не просто говорити «в нас війна», там, а якось підкріплювати свій особистий досвід, тому що він працює найкраще. Бо просто якісь загальні фрази вже не працюють, тобто ми не на початку повномасштабного вторгнення, що там люди дуже там емпатували і так далі, а зараз вже трошки складніше з ними розмовляти, тому важливо бути не емоційним, але це моя теорія, це я так себе веду, я не емоційно говорю з аудиторією, я говорю більш фактами, своїм особистим досвідом, так, іноді там і емоції присутні, але тобто якоїсь жалісливості, якоїсь там, будь ласка, щось зробіть для нас, такого нема. І це працює. І насправді був один дуже класний випадок, коли ми виступали, здається, в Угорщині. Ну, Угорщина, знаєте, така країна політично до України не дуже налаштована. І ми приходимо на майданчик, виходить, здається, це був освітлювач, і він такий «Слава Україні!». Це було насправді так круто. Ти думаєш, блін, клас! Людина, ну, якби одразу розуміє, вона одразу, якби, виражає тобі свою підтримку таким простим слоганом, здавалось би. Але це було дуже сильно на той момент, тому що всі інші якось так, ну, дивно себе поводили, але і взагалі дивний був концерт в цій країні, там треба було дуже жорстко говорити під час цього концерту. Пам'ятаю, що мене перекладала жіночка-українка, яка знає угорську, і я говорила дуже жорстко, і вона аж так на мене дивилась, але перекладала, всі слухали, і потім дуже багато людей підходили такі: «Вау, дякую, що, типу, ви говорите це дуже важливо, ми цього не знаємо». Тому, ну, мені здається, а який сенс їхати митцю за кордон, і щоб що, просто виступити, чи що? Ну, це смішно зараз. Якби мій блог, він створився дуже випадково. Тобто, в мене не було мети це створити. Я просто одного разу виклала відео, і воно сподобалось людям, і потім інше сподобалось, і я зрозуміла тоді, що на це є попит, що людям це зараз дуже потрібно, і їх це дуже сильно підтримує. Бо я ніби людині, яка співає, яка дуже багато крутиться в музиці, я це так не відчуваю, як люди, які, ну, не дотичні до мистецтва. І вони мені просто дали зрозуміти, що роби, нам це потрібно. І я просто почала це робити. Я зараз відчуваю відповідальність за те, що я публікую і так далі. Але мені здається, що це кожен, хто... Неважливо, яка кількість тебе підписників, ти все одно маєш зважати на те, що тебе дивляться люди, і когось можуть образити, там, якісь дописи. Зараз взагалі треба трошечки, якби, зважати на те, на чужі почуття. Просто ми маємо зараз бути емпатичними і цінувати і поважати чужі почуття. Збори – це взагалі окрема тема, тому що, по-перше, я думаю, ви знаєте про те, що Інстаграм і соцмережі взагалі їх не любить. Тобто там після зборів мені приходиться танці з бубнами влаштовувати, щоб підняти якусь статистику, і потім знову її, і в мене там завтра я відкриваю збір, я її тільки підняла, завтра в мене збір, і знову буде. І оце таке по колу просто у мене. Танці з бубнами збір, танці з бубнами збір. Але моя аудиторія, насправді, я дуже її поважаю і ціную за те, що вона дуже швидко закриває збори, якщо я відкриваю банку. Коли репости не так працюють. Я думаю, що це всі знають, і так воно чомусь є. Коли ти просиш, люди такі: «О, ну, добре, окей, ми, типу, ще там щось трошечки попросиш сильніше», то вони якось вмикаються. І тому, збори... але для чого ця сторінка тоді? Я собі іноді думаю, ой, може то не робити, але потім думаєш, але що, і що? Що мені з цього тоді? У мене є така можливість це зробити швидко, то я це намагаюсь робити. Мені здається, що тут має бути, власне, баланс класного контенту все-таки, бо коли ми ведемо якусь соціальну штуку, в соціальних мережах маю на увазі, ми все одно маємо робити щось якісне. Щоб люди
тебе дивилися, і тебе поважали, і ти обов'язково маєш бути собою. Дуже часто люди, які ведуть соцмережі, є ж оці всі куча правил, якихось там маркетологи щось придумували, то зробити так, щоб було так. Боже, я ще від цього дуже далека. Я це все не розумію. Я така, Господи, хоч би лишитись собою, це не дивитися на ці якісь тренди, шменди. Мене, будь ласка, відчепіться від мене. Тому і моя порада – це якісний контент, бути собою. І якщо ці два компоненти вже класно разом такий гоп, то третя мало би працювати. Коли ти говориш ще про якісь важливі соціальні теми, то чому ні? Ну, по-перше, робити своє мистецтво. Тому що, як ми знаємо, нас дуже часто ототожнювали з нашим сусідом, і нам треба кричати про своє мистецтво, бо його дуже в багатьох випадках просто не знають. Ну, таке якесь ставлення дивне буває. Але мені насправді більше би хотілося навіть не митцям порадити, а людям, які це мистецтво споживають, менш зневажливо ставитися до взагалі професії митця. Ну, тобто ми включаємо це багато різних професій. Поважати цю працю, розуміти, що вона в нас є, не скажімо, не в пріоритеті в країні і ніколи не була, на жаль, культура, хоча я вважаю, що це дуже важливо, але так не було. Тому людям треба цінувати це дуже сильно. Тому що я розумію, що, як я це казала недавно, я веду ще свій блог, і я казала про те, що дуже часто мене це дуже сильно дратує, коли кажуть, ти заспіваєш, а на що тобі за це платити, умовно, та? Але це, ти ж не йдеш до стоматолога і не кажеш, поставте мені пломбу по бартеру, та? Тобто, хтось лікує реально зуб, а хтось лікує душу людини. Я вважаю, що мистецтво – це величезна терапія, його має бути дуже багато, тому що в ньому сила. І це просто треба всім усвідомити. Напевно, зараз мали би якісь європейські різні фонди підтримувати, тому що Україна, як держава, зараз всі свої ресурси, очевидно, має кидати на Збройні Сили України. Це наш пріоритет. Типу, кордони і виграти війну. Але різні міжнародні організації, гранти і, в першу чергу, теж українці, які просто можуть прийти в театр, придбати квиток. Чому ні? Це вже підтримка, це вже твій вклад в те, що актор, умовно, бачить в глядацькій залі свою аудиторію. Тому, мені здається, освіта і культура – це те, в що потрібно вкладати завжди. Далеко ходити не треба. Ми можемо подивитися на приклади європейських розвинених країн, які вкладають в театри, в освіту дуже багато своїх коштів. Тобто, я не бачу зараз інших пріоритетів, крім Збройних сил України і допомоги їм. Тобто, тут один пріоритет. Все інше буде страждати так чи інакше. Просто там, де ми можемо допомагати, ми це робимо. Тобто читати нам ніхто не забороняє. І збагачувати свої знання, вивчати, цікавитись якимись темами, які раніше для нас були недоступними, якимись сірими зонами. Тобто це те, що ми можемо робити. Просто бачу це по своїх подругах, часто і знайомих, чиї чоловіки йдуть на війну. Тобто складно чекати. Складно бути без своєї коханої людини. Складно боятись за життя близької людини. Це таке якесь людське питання, але насправді для мене воно мені дуже резонує, і я дуже підтримую людей, ті, які таке переживають. Дуже класно, насправді, що організовують дуже багато, навіть YMCA, там кілька днів тому я бачила, організовували для дружин військовослужбовців і волонтерок співоче заняття з Наталкою Пархоменко. І це дуже круто, тому що через пісню ми можемо дуже багато чого прожити. Ми можемо побути в цьому товаристві, в тому жіноцтві, і десь одна жінка може підтримати іншу. Я вважаю, напевно, що це дуже класно, і частіше би таке організовували. Я захоплююся, я буду говорити, напевно, все одно про свою сферу більше. Мені зараз дві жінки прийшло в голову. Це Марина Круть і Даша Коломієць. Чому? Марина Круть, по-перше, чесна людина. Я люблю чесних і справжніх людей. Це раз. Вона дуже багато робить для ЗСУ. Вона виступає за кордоном
збирає донати, їздить, співає військовим. Ну, тобто, я думаю, що тут зайдіть до неї на сторінку, Марина Круть в Інстаграмі, і ви просто побачите, що ця людина робить. Дуже багато всього. Так само Даша Коломієць, яка журналістка, яка поїхала, в неї культурні місії в Штати, вона виїжджає в Штати на певний період, потім повертається, і там вона зібрала щоденники війни, це проект «Щоденники війни», це записи різних людей з початку повномасштабного вторгнення, і цей матеріал вона склала докупи, і його грають зараз американські актори. І там є достатньо популярні люди. Мені здається, що це дуже класно. Не просто я поїхала American Dream, ну, вона не поїхала на American Dream, а людина, яка робить, теж дуже багато. Тобто, знаходячись українці за кордоном. Якщо ви є за кордоном, робіть щось корисне, будь ласка. Тому це реально. Це прям дуже реально. Мені складно говорити про плани. Поживемо, побачимо. Але я дуже тішуся, що мені, наприклад, вже вдалося реалізувати дуже класний проєкт з київськими музикантами «Джазовий Івасюк». Бо це теж така постать Івасюка, яка вона настільки клішована для мене в нашому культурному полі, що дуже класно от якби розщеплювати цей образ для людей, показувати цю людину з іншої сторони і так само підходити трошки нестандартно до його музики. Тому я дуже тішуся, що ми зробили цей проєкт, і він користується достатньо класною популярністю. Роби. Просто так працюй, роби, і все буде добре. Бо просто, мені здається, тільки в праці, і в тому, коли ти робиш і помиляєшся, і далі працюєш, можеш знайти і себе, і щось, якісь кльові проекти, і плануй свій відпочинок, запиши це в розклад. Не просто коли залишиться час, а прям от є в тебе день. І виділи годину, а я нічого не роблю. Це дуже важливо, тому що дуже багато людей просто забиває на себе, і потім ми дуже довго відновлюємо свій ресурс. Розставляти пріоритети і відсіювати зайве. Більше слухати себе і цінувати час, проведений разом з сім'єю, друзями. Напевно, все. Та, напевно, подобрішала, бо все одно якось ти починаєш пристосовуватися. І все одно гумор, мені здається, наша сила. Якби ми все будемо так серйозно сприймати, то це буде дуже печально. Все одно треба десь піджартовувати. Тому, я думаю, тому на початку повномасштабного вторгнення було стільки жартів, всяких мемів і так далі. Ну, тут треба балансувати, бо те, щоб не в хорошому настрої теж можна все аж занадто собі гарно уявити. Ну, умовно, я живу, мені так класно. Такий в мене гарний настрій. Але мені здається, треба просто бути ясним, оцінювати тверезо речі і теж розуміти, що гарний настрій теж іноді провокує дуже круту і творчу енергію, і багато чого закручує довкола себе. А це так обідно, я це писала на коліні біля туалета дитячого, курча. Ти розумієш, так завжди. Коли робиш щось таке, думаєш, Боже, ця пісня, тут такі акорди і гармонія, порве. Люди такі, класно. Тут такий сидиш, думаєш, щось би таке забасити, щось би таке, робиш таке. І люди такі, вау, оце пісня! І ти такий, окей. Я вже ржала, що я цього літа знов їду в Штати і буду знов біля цього самого дитячого туалета. Може, мені якийсь хіт напишеться.